Вітаю всіх на телеканалі «Рада» і дякую за вашу увагу. Далі будемо говорити про інфраструктурну галузь разом із нашим гостем. Це Василь Шевченко, перший заступник міністра транспорту та зв'язку України впродовж 2008-2010 років. Пане Василю, вітаю. Добрий день. Розпочнемо із масштабного проєкту, який стартував півроку тому. Я говорю про велике будівництво. Досить були анонсовані масштаби такі, до прикладу, будівництво чи реконструкція понад 6,5 тисяч кілометрів доріг, 142 школи мають бути поводу, 117 дитсадків, 212 відділень екстреної медичної допомоги, медичні амбулаторії, а також спорткомплекси по всій країні. Пане Василю, як ви ставитесь до цієї ініціативи? Як ви вже виконано понад 76%? Чи встигнуть вони реалізувати впродовж якого терміну? І взагалі в цих умовах пандемії, так, пам'ятаємо, 35 мільярдів було переведено із так званого ковідного фонду на ремонт доріг. Як ви оцінюєте дану ініціативу і взагалі як можете прокоментувати цю ситуацію? Ну, в даному випадку я хотів би сказати, що будь-які інфраструктурні проекти, які будуються в Україні, це є позитив. Тому що будь-яке будівництво – це будівництво, яке змінює країну. Виходячи з того, що є такий проєкт, як «Велике будівництво», в мене немає таких радісних відчуттів щодо цього будівництва, тому що, по-перше, коли ми будемо аналізувати ту кількість доріг, про яку зараз йде мова, то це 6,5 тисяч доріг із 170 тисяч. І 170 тисяч це складає, якщо так грубо брати, то це трошки менше 4% доріг. І коли ми говоримо про будівництво та реконструкцію, то в основному це мова йде про реконструкцію або людською мовою ремонт. Тобто, фактично, це дороги, які будуть відремонтовані. От тепер там можете підрахувати самостійно, скільки у нас років піде на перебудову цього. Що стосується того, яким чином це буде відбуватися, тому що дороги у нас зараз дещо відбулися зміни по статусах доріг. У нас десь близько 9 тисяч – це дороги міжнародного значення, у нас десь близько 30 тисяч – це дороги загальнодержавні. От це дороги, якими опікується якраз центральна влада. Тобто, фактично, в межах 40 тисяч доріг – це ті дороги, на які повинні були б витрачатися кошти. Всі інші дороги – то дороги місцевого значення, вони передані на місцевий рівень. Якщо вважати адміністрації облради – це місцевий рівень, то тоді до чого тут територіальні громади? Тобто є вже невідповідність, тому що фактично, коли ми отримали окремі територіальні громади, то тільки територіальні громади можуть уже бути кінцевими розпорядниками цих доріг, і тоді вони будуть ними реально опікуватись, тобто реальний господар. До цього часу всі проекти, які там, наприклад, приходили на рівень обласний, м'яко кажучи, конкурентними умовами та якістю виконання не відрізнялися. Там, до речі, не було також достатньо багато коштів. Але тут була зацікавленість, що фактично, як ви пам'ятаєте, 5 податків було свого часу передано на місцевий рівень, і податки ці наповнювали якраз місцеві бюджети. І місцеві бюджети, наприклад, там за податок акциз боролися, тому що вони хотіли отримати ці кошти для того, щоб змінювати свою інфраструктуру. Тобто фактично кінцеві господарі, так? І вони робили там це, їм фактично це дозволялося в межах населених пунктів, а за межами вони цих доріг не отримали. Вірніше, я таких випадків не можу підтвердити, тому що я знаю, що були такі бажання. Це загальне бачення, скажімо, такого розвитку. Пане Василю, ви погодитеся, що все-таки, хоч ви назвали такий малий відсоток того, що заплановано зробити, однак це необхідно робити, тому що, щоб брати столицю, так, і такі відомі траси, як Київ-Одеса, стан дорожнього полотна добрий, задовільний. Якщо дивитися на інші дороги по Україні, то вони потребують як мінімум реконструкції, я вже не кажу про тотальне оновлення. Я ж з вами не кажу, що це погано. Тобто будь-який ремонт, я ж кажу, інфраструктури – це добре. Але, знову ж таки, треба виходити з того, яка парадигма розвитку України. Україна
прагне в Європейський Союз, має асоціативне членство. У нас є відповідні обмеження, як до автомобільного транспорту, залізничного транспорту, авіаційного транспорту і інших галузей. Тобто ці вимоги – це імплементація відповідних резолюцій Європейського парламенту. І от якщо ми прагнемо туди, в Європейський Союз, до цих стандартів, то ми тоді повинні робити також якісь заходи, які ми підписали у відповідній угоді. Так от в транспорті це один з найнижчих показників виконання – 16% на сьогоднішній день. 16%. Тобто це стосується і відсутність демонополізації Укрзалізниці, відсутність підписання угоди про спільний авіаційний простір, і відсутність безпекових, соціальних, інших імплементацій в автомобільному транспорті. І це якраз ті показники, які нас все-таки не наближають до Європейського Союзу. Чому це так важливо? Тому що, по-перше, стан наших доріг, всіх, оці 170 тисяч, це дороги, які не можуть бути використовані для якісних, повномасштабних і серйозних перевезень, які використовуються в Європейському Союзі. Тому що, фактично, коли ми беремо Європейський Союз, там використовується автомобільний транспорт. Тобто він комфортний для перевезення від дверей до дверей. Тобто нема посередництва в перевантаженнях. Україна була частиною Радянського Союзу, і там був інший транспорт головним, залізничний, бо там відстані були інші. І дороги всі, які були, це більше вважались під'їзними дорогами. І будувались вони для зовсім іншого типу автомобілів. Для зовсім іншого, тому що якість автомобілів була гірша, робота була низькотехнологічна і тому подібне. Так от, якщо ми повертаємося до того, що все-таки наша мета Євросоюз, то в Євросоюзі, як ви прекрасно розумієте, там побудовані гарні магістралі. І Україна є також в проєктах побудови цих магістралей. Так, є так званий проєкт, у них є Трасєк, а Україна є частиною цього проєкту, це Європа, Азія, Європа, Україна, Кавказ, Азія. Тобто, виходячи з цього проєкту, ми повинні говорити про іншу якість доріг. Оця інша якість доріг – це оці автобани, як ми говоримо, які йдуть за межами населених пунктів, які йдуть з комфортною їздою, які йдуть з швидкісним режимом. Тому що, коли ми навіть відбудуємо ці всі дороги 170 тисяч, все рівно по них ми не зможемо перевозити достатньо вантажів і достатньо швидко. У нас швидкість при порівнянні з європейськими країнами перевезення в 3 рази нижче. У нас смертність в 10 разів вище. От у нас сьогодні загинуло 5 людей на трасі М03, 20 травмовано. У нас в минулому році там майже 3,5 тисячі людей загинуло на дорогах. 90% із тих людей, які гинуть на дорогах, це все-таки населені пункти. Тому що населені пункти, скажімо, рівень обладнання їх безпековими, там, скажімо, якимись інструментами складовими дуже низький. Рівень дороги низький, рівень, скажімо, водійської підготовки низький, стан технічного засобу там, інший і так далі. І коли ми от якраз це все починаємо аналізувати, то нам Європейський Союз запропонував: друзі, імплементуйте резолюції, які ми вам дали. І от ми їх з моменту підписання угоди імплементували аж на 16%. Чому це так важливо? Я розумію, що це все комплекс заходів. Однак, так, пане Василю, чому ця проблема дорожньої галузі, вона постає при будь-якій владі до імплементації угоди з Євросоюзом? Тобто постійно це питання, воно підіймається, воно не вирішується. І приходять нові очільники, керівники, вони кажуть, ми вирішимо, все буде зроблено, відремонтуємо, відбудуємо. І так кожного разу. Да. Тому що для того, щоб продовжити відповісти на ваше питання, хотів сказати, що для того, щоб побудувати такі європейські магістралі, потрібні зовсім інші кошти. І зовсім інші кошти можуть бути надані нашими партнерами з того ж Європейського Союзу. Тому що фактично Україна, ставши частиною, імплементувавши себе в товарообіг європейський, Україна стала зразу, частиною оцього великого ринку, в якому є головним автомобільний транспорт. І тоді ми можемо говорити, друзі, якщо ви хочете, щоб наші товари оберталися, ми на сьогоднішній день не можемо так зробити. Так? Тому ви допомагайте, будь ласка, з розбудовою. Давайте ці проекти будемо реалізовувати. І я в деякій мірі там, з деякими міністрами спілкуюсь. Міністри навіть
такі питання не задають, тому що ну, от, в автомобільному транспорті скасувати, що таке скасувати дозволи на переїзд нашого автомобільного транспорту в Європу. Це треба поставити питання і завдання зовнішньополітичним відомствам, для того, щоб почати обговорення, скасувати. Ми зразу скасовуємо як корупційну складову, так і скасовуємо обіг нашого транспорту. Ми даємо значно більше можливості, ми змінюємо якість транспорту, там я маю на увазі складову екологічну двигунів. І ми це все можемо зразу робити. Якщо не ставити питання, якщо говорити, що ми не спроможні. Ясно, що ти, до кого ми звертаємося, точно підтвердять, що да, ми розуміємо, що ви не спроможні. Тому ці питання бажано ставити. І бажано їх вирішувати так, як це вирішувалось. Тому що у нас поряд є унікальний досвід. Повірте, європейські країни також набивали шишки там і також мали дуже багато проблем. Але вони йшли по цьому шляху. Вони йшли імплементацію там безпеку і автомобіля, і підготовки водія, і транспортного засобу. Тобто Україна також наблизилась до цього. Але тепер треба ставити питання, вже, що ми вже можемо стати частиною. І тоді це може статися точно так же, як і з Польщею. Тому що, ну, правда, там є різне бачення, що поляки стали членом Європейського Союзу. Але тут же ж наші можливості такі, що ми можемо ставити різні питання зараз і обговорювати їх. А коли воно прийде в якій формі, невідомо, тому що рух товарів у всьому світі завжди. Товари рухались, ця дорога називала шовковий шлях. Якщо товари рухаються у нас, значить ця дорога потрібна, щоб вона була побудована. Хто її побудує? Це вже питання. Хто може, то її побудує. Хто зацікавлений, розумієте? Ну, тут же ж така ж сама ситуація і з іншими галузями. Пане Василю, ви згадували про Укрзалізницю, там так. Призначили нового керівника, ним став Володимир Жмак, і він анонсував, його пропозиція розподілити Укрзалізницю на 4 суб'єкти. Пасажирські перевезення, інфраструктури і окремо вивести контейнерні перевезення. От як ви оцінюєте цю пропозицію, чи вплине вона на все-таки позитивний розвиток і зробить Укрзалізницю прибутковою організацією? Ну, дивіться, по-перше, ці його 4 пропозиції, вони раніше звучали як 3, він додав від себе те, що ще будуть контейнери перевезення. Ну, це не суттєві речі, тому що він ще там наговорив деяких речей, що стосується тоннокілометрів, тарифікація, ну, з чим я також там не завжди можу погоджуватися. А і поясніть, якщо можливо, для чого розділяти на 4 суб'єкти? Ну, тоннокілометр, наприклад, якщо він каже, що у нас тарифікація буде за перевезення тоннокілометрів. Якщо ти везеш рудний концентрат, то ти там можеш за тонну кілометр брати, бо там тонна коштує $1000. А якщо ти везеш тонну піску, яка коштує, там, скажімо, тисячу гривень, то це що? Це зупинить фактично перевезення піску чи там, ну, дешевих матеріалів, може зупинити. Але не це є головним в даному випадку. В Укрзалізниці зараз також ці резолюція, яка не імплементована, там найбільша проблема є, до речі, демонополізація, тому що розділ оцей, про який ми говоримо, це створення фактично конкурентного середовища. Але це не тільки стосується залізниці, а це стосується різних напрямків, в тому числі водних шляхів. Тобто це перевезення, мультимодальні перевезення, ну, тобто перевезення різними видами транспорту і виділення фактично перевізника, який забезпечує перевезення різними видами транспорту. Тому що залізниця у нас дещо інша, відрізняється від наших європейських колег, але вона і має інше призначення. Тобто вона має як переваги, так і недоліки. До речі, законопроект про внутрішній водний транспорт очікує на свій розгляд у сесійній залі, мали розглянути на початку сесії, але відклали. Я розкажу, яка там ситуація. Тобто, по великому рахунку, цей закон про внутрішні водні шляхи повинен бути якраз інтегрований в європейське законодавство, тому що коли у нас ми розробляємо законопроекти навіть з консультантами від Європейського Союзу, а потім додаються декілька правок, то ці декілька правок можуть кардинально змінити ситуацію. Тобто, чого це? Ну, внутрішні водні шляхи, я бачив, що там вони написали зауваження щодо, обговорюється щодо там, який прохід буде, фарватер, хто там платить за шлюзи.
Це також важливо. Але саме головне – це захід і вихід з внутрішніх водних шляхів України. Тому що свого часу це було заборонено, не наче як складова оборонна. Тому що ми забороняємо всім, крім прапора України. Але ще крім прапора України могли заходити російські судна. Що це, до чого це довело? Довело до того, що фактично паралізували український ринок річкових перевезень. І це зроблено штучно, це зроблено направлено для того, щоб це все заблокувати. І це ясно, що допомагає знищувати нам і дороги, і фактично залізницю, і відсутність у нас мультимодальних перевезень. І це дуже сповільний рух всього, що всіх товарів і послуг по Україні. Тому резолюції, їх обов'язково потрібно приймати, обов'язково потрібно імплементовувати. Тільки тоді ми станемо партнерами, які виконують свої зобов'язання. Тобто, якщо ми виконуємо свої зобов'язання, то ми можемо говорити про інший крок, розумієте? Тобто, про крок розвитку інфраструктури технологічний, тому що, коли ми говоримо, наприклад, про залізницю, то ми розуміємо, що у нас, наприклад, залізниця зараз повинна вийти із кредитної залежності. Більша половина боргів української залізниці зараз – це залізниці російських банків, які під санкціями. Україна, замість того, щоб обмежувати от останнє рішення за допомогою Верховного суду, імплементовує, фактично продовжує, зобов'язує Укрзалізницю реструктуризувати, тобто підтвердити борги і погашати борги, які були взяті на Донецьку залізницю. Державне підприємство Донецька залізниця. І Україна, це 27 червня, липня, 26 червня стояло питання про погашення цих боргів, 27-го вже підтвердження про реструктуризацію. Тобто це кошти, які пішли на купівлю рухомого складу, який залишився на окупованій території, і до України прийшли російські банки, які вимагають, і Україна такими судовими рішеннями от проштовхує фактично погашення таких боргів. Тобто цього не повинно бути, тому що борги якраз і зупиняють реструктуризацію на ці 3 чи 4 складових. Саме головне, щоб це була конкурентна складова, щоб складова, яка працює вже у наших колег. Те ж саме, до речі, із авіацією. Тобто там також одне рішення – підписати угоду про спільний авіаційний простір. Угода була готова в 2013 році. Так, на жаль, ефірний час не дозволяє нам продовжувати розмову, однак я не можу наприкінці у вас не запитати з приводу танкеру «Делфі», який нарешті все-таки забрали із Одеського пляжу. На це знадобилось чуть менше року. 10 місяців. От як ви вважаєте, як влада буде реагувати далі? Чи буде якийсь розгляд цієї справи? До речі, додам, що ця вся ситуація завдала збитків на понад 16 тисяч доларів. Я вам скажу, що ця ситуація сталася через якраз невдале управління безпекою Одеського морського торгівельного порту. Тому що в процесі реорганізації були свого часу там звільнені фахівці, капітани портів, які відповідали за відповідну безпеку. Були запрошені люди, які, в принципі, не мають відповідного досвіду. Я не знаю, чи вони мають там посвідчення капітана далекого плавання. Там, здається, що ні. Тобто мені в Фейсбук мої друзі писали, що не мають. І, відповідно, це призвело до низька кваліфікація, якраз призвела до таких до такої аварійної ситуації. Це, ще скажемо, мінімум, про що ми можемо говорити. Але зараз, знову ж таки, це не публічно стало, але капітана порту поновили, який організував якраз ці всі роботи, фактично безкоштовні для держави. Але це втрата іміджева, тому що невдале кадрове рішення чи невдала реформа, вона приводить до подій, які відбуваються от зразу ж. Тобто це відповідна катастрофа. Забруднення, там в 100 разів забруднення нафтопродуктами, на декілька років забруднення відповідного пляжу для купання, для відпочинку. Тобто це складові помилок. Тобто в даному випадку я дякую всім, хто приймав участь у цьому процесі, я їх багатьох знаю особисто. Це люди, які є високими фахівцями в цій галузі. От на кого потрібно орієнтуватися і кого, до речі, підтримувати.
Розуміла. Я дякую вам за розмову. Дякую. Нагадаю, що у нас в студії був Василь Шевченко, перший заступник міністра транспорту та зв'язку України впродовж 2008-2010 років. Говорили про інфраструктурну галузь. Вам я дякую за увагу. Залишайтеся з нами. Не перемикайтесь.